На відео вірусологічна лабораторія у Луцьку по вулиці Підгаєцька, 13. Сюди з усієї області звозять зразки для ПЛР-тестування на COVID-19, розповіла Суспільному головна санітарна лікарка області Наталія Янко. Територія частково огороджена парканом. Ось на цьому місці працівники муніципальної варти виявили медичне сміття. Приміщення знаходиться на території вірусологічної лабораторії, яка знаходиться за 50 метрів. Залишки від сміття тут досі є. Інспектори муніципальної варти видали три приписи – забрати використані маски з рукавицями, покосити траву і замалювати на стінах рекламу наркотиків, розповіла працівниця муніципальної варти Тетяна Головій. Ці приписи за добу були виконані. Тобто даний вірусологічний центр оперативно відреагував, зафарбував дану рекламу наркотиків, здійснили косіння прилеглої території та прибрали дане сміття. Вхід у лабораторію обмежений. Працівники центру коментувати ситуацію на місці відмовилися. Не знімайте, чекайте. А могли б нам розповісти за ці маски, шприци, хто їх викинув, навіщо їх викинули? У нас шприців не було. Неподалік розташоване відділення екоінспекції. Спеціалістка Людмила Клюка коментує, хто міг залишити сміття. Але періодично рукавички вони викидають масочки. Вони це хто? Ці, хто приїжджає, певно, здавати аналізи. Приміщення лабораторії орендують. Напередодні звідси забрали 2 тонни медичного сміття, розповідає головна санітарна лікарка області Наталія Янко. Каже, його утилізовує ліцензована компанія. Халати, маски, рукавички, а також ті пробірочки, котрі проводяться вірусологічні дослідження, вони збираються в спеціальні мішки біобезпеки, вони називаються, проходить їх дезінфекція, далі вони запаковуються. І далі проводиться автоклавування цих медичних відходів, і вони у нас зберігаються в окремому приміщенні. Тому таких, як були оприлюднені на сайті там маски, що там бахіли і так далі, в принципі, не могло бути з вірусологічної лабораторії, воно не виходить. Сміття на вулиці прибрали санітарки, каже Наталія Янко. Такі відходи небезпечні, розповідає екологиня Вікторія Тимощук. Маски використані, рукавички, шприци, медичні інструменти, набори для проведення діагностичних аналізів відносяться до категорії Б епідемічно небезпечних медичних відходів, які потребують правильного поводження з ними. Тобто збір, маркування, знезараження, дезінфекція, транспортування і утилізація. Утилізацією небезпечних медвідходів займаються ліцензовані організації, говорить екологиня. Таких в області немає. Укладають договори з підприємствами з інших областей. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.